в Закарпатті спокійно можна ставатися так. Як налагодить відношення з дорослим сином, його ненависті, немає кордонів, і церкви ходили, і заговори читала, то вам не потрібно ні церкви, ні заговори. Складуєте отак ручки, кожне утро кажете: ти мій маленький, я бажаю тобі, щоб всі путі, всі дороги перед тобою відкрилися, всі можливості відкрилися, щоб друзі були тільки добрі. Після чого представляєте, будто він вас обнімає, цілує, будто він маленький, будто ви його прикладуєте к груді. І завершенням цього всього є, представляєте, його кров, яка з'єднається з вашою, і отак циркулює, а бажати будете друг друга.